Чому Петро питав Христа, скільки потрібно каятися? Тому що ми завжди шукаємо якісь межі і правила. Де та межа, коли досить, скільки разів можна падати, який ліміт на прощення, бо звикли мати чіткий лічильник. Тому покаяння – це таємниця, яку багато хто не розуміє, бо вважає, що достатньо покаятися один раз або інколи, і все, ніби святі. Але по факту це все одно, що не митися. Чим довше уникаєш води, тим страшніший вигляд, і тим жахливіший аромат навколо, хоч сам уже звик. І саме тому Христос відповів Петру про 70 разів по 7, бо рахунку немає. Але сенс не в тому, що просто покаятись і повернутися до того ж. Ісус вчив, що очищатися слід задля зміни, задля справжньої досконалості. Якщо ж цього немає, то кров Христа не омиває людину, і старий бруд так і залишається всередині. Покаяння – це не формальність, а для реальної зміни. Воно очищає, звільняє, і найголовніше не кількість, а те, чи виправляємося ми насправді. Амінь.